зараз борошно піднялося в ціні приблизно на 13%. Паливо-масильні матеріали піднялися порядку десь на 10%. Я думаю, що до кінця цього місяця вже буде більш ясна, скажімо так, ситуація по ціні. Але приблизно, якщо нічого не зміниться, то можливо буде підняття ціни ну, не більше, ніж на 5%. Основному буде підняття ціни йде на масові сорта хліба. Це буде білий, жирний, батон.